Привіт всім! Сьогодні у мене цікавий досвід. Я хочу записати свій подкаст на вулиці. Зазвичай я записую його вдома. Я сиджу спокійно у своїй кімнаті. Але сьогодні я вийшов погуляти на свіже повітря. І мені спало на думку, а чому б не поговорити зараз? Чому б не записати випуск свого подкасту на вулиці? Мене звати Євген, як ви, мабуть, пам'ятаєте. Я допомагаю вам вивчати українську мову. А якщо вам подобається моя праця, можете мене підтримати. Можете купити мені каву. Посилання ви знайдете в описі до цього випуску. Ну, а оскільки я знаходжусь зараз на вулиці, я знаходжусь в такому зеленому місці, тут навколо мене трава, навколо мене дерева, і недалеко від мене є річка. Тому логічно поговорити про природу. Ну, а якщо точніше, ми можемо поговорити про відпочинок на природі. Сподіваюся, вам добре мене чутно. Ви, мабуть, чуєте шум. Ви, мабуть, чуєте шум листя, шум дерев. Тому що, як я сказав, навколо мене дерева. І зараз є такий легенький вітер, приємний вітер. Світить сонце, таке приємне сонце. Зараз не дуже гаряче, не дуже спекотно. І приємний вітер. Зараз, можна сказати, ідеальна погода для прогулянок, для відпочинку на природі. Тому, я думаю, ви чуєте цей звук. Можливо, навіть не знаю, може чуєте, може ні. Ще звук дороги. Тому що хоча я знаходжусь на природі серед дерев, але я недалеко від дороги. Тут біля мене така велика траса, навіть дві великі траси. І така цікава комбінація. З одного боку, я знаходжусь в такому затишному місці на природі, але все ж таки я недалеко від цивілізації. Я не втік. Я досі серед великого міста. Ну, а як, давайте все ж таки поговоримо, як можна відпочивати на природі. Ну, найпростіше, мабуть, влітку це піти на пляж. Який найпростіший відпочинок, ви можете піти на річку, на озеро або на море. І вам треба що для цього? Ви можете взяти якесь покривало, щоб сісти на нього, або, в принципі, навіть можна сісти прямо на пісок. Це теж можливо, якщо ви не хочете нести з собою килим, чи покривало, чи щось таке, килимочок. Можете просто сісти на пісочок. Ну, але все ж таки я б порадив вам принаймні купити воду. Тому що влітку на пляжі доволі спекотно і вам захочеться пити. Тому краще купити воду. Ну, що саме вам купити, я не можу радити, бо можливо комусь із вас захочеться купити не воду, а купити пиво. Або якийсь інший алкогольний напій. Але я все одно раджу вам бути обережним. Оскільки якщо ви вип'єте багато пива, то краще не купатись. Краще не йти у воду, бо це небезпечно. Ну, куди ще можна піти, крім пляжу? Можна піти на пікнік. Як у нас кажуть, піти на шашлики. В Україні це дуже популярно ходити на шашлики. Але я б сказав, що люди ходять на шашлики не влітку, а весною. У нас є місяць травень, це п'ятий місяць року, коли вже стає тепло. Тому що, як ви знаєте, в Україні доволі довга зима. І вона доволі холодна. Може бути мінус 5, мінус 10. Тобто 5 градусів морозу, 10 градусів морозу. І це триває доволі довго. Це триває кілька, навіть більше, я хотів сказати, кілька місяців. Але це триває
3-4 місяці. І от у травні, у п'ятому місяці року, стає дійсно тепло. І люди дуже раді, люди щасливі, що вони можуть піти на пікнік, вони можуть піти на природу. І вони зазвичай готують шашлики. Що таке шашлики? Це, ви, мабуть, знаєте, таке міжнародне слово барбекю. У нас його називають шашлики зазвичай. Мабуть, це слово походить з якогось азійської мови, якщо я не помиляюсь. Можете теж сказати барбекю, і вас зрозуміють. Але люди думають, що ви дуже хочете виглядати дуже таким сучасним, дуже американським. Тому, якщо ви скажете барбекю. Ну, на барбекю люди теж п'ють пиво, або навіть інші міцніші напої, ніж пиво. Ну, але якщо ви хочете, можете обійтись без цього, а просто піти на природу. І щоб вам не було сумно, ви можете взяти м'яч, пограти в м'яч, наприклад, в які ігри люди грають м'ячем. Ну, наприклад, у волейбол, якщо ви на природі. Або ви можете також пограти у футбол, якщо у вас є м'яч. Ну, а які є ще види відпочинку на природі? Мабуть, ще є такий дуже активний вид. О, зараз вітер сильний. Можливо, ви це чуєте. Сильний вітер. Такий є активний вид відпочинку. Це, наприклад, піти в похід, піти в гори, наприклад. Можливо, навіть на кілька днів. Для цього вам треба взяти рюкзак, покласти багато речей в нього. Рюкзак – це така велика сумка, яку ви носите за плечима. Ну і вам, якщо ви підете на кілька днів, то вам треба ночувати на природі, серед лісу чи серед гір, і вам треба десь спати. І для цього вам знадобиться намет. Намет, який буде вас накривати від дощу, не знаю, можливо, навіть від комах, від інших тварин. Тому вам обов'язково треба взяти з собою намет. Ну і це такий відпочинок для загартованих, для сильних людей, які можуть багато ходити, які мають багато сили і витривалості. Ну і найпростіше, можна просто ходити, як я дуже люблю, просто ходити по вулиці, ходити в лісі. Навіть якщо ви живете у великому місті, у вас є якийсь парк, у вас має бути ліс. І для цього не треба жодних зусиль. Це дуже просто. Просто вийдіть з дому. Можливо, єдине, що варто зробити, це вдягнути зручне взуття, щоб вам було зручно ходити. Отже, ми вже розмовляємо 8 хвилин. Я думаю, цього достатньо. Ще раз нагадую, що це подкаст, який допомагає вам вивчати українську мову. Вже чимало випусків я записав, і я сподіваюся, що ви мене підтримаєте, купите мені каву, можете подивитись посилання до цього, в цьому випуску, в описі. І до зустрічі, сподіваюся почути вас скоро. До побачення!